Пожежа, про яку гуде уся країна. Під Києвом спалили будинок колишньої голови Національного банку Валерії Гонтаревої. До версії про підпал схиляються і правоохоронці, бо ж на згарищі знайшли запалювальну ракету, а камери спостереження зафіксували людину. Сама ж Гонтарєва заявляє, що цей підпал – наступна ланка в ланцюгу замахів на неї, бо ж кілька тижнів тому її в центрі Лондона збив автомобіль. Разом з тим, екс-голова НБУ назвала нісенітницею слова, що вона сама організувала пожежу в будинку, аби уникнути слідства в Україні. За даними компанії Kantar TNS в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. У поліції з'ясовують причини пожежі у будинку Валерії Гонтаревої. У селищі Гореничі на Київщині серед ночі загорівся дачний будинок екс-очільниці Нацбанку України. Надійшло повідомлення в 3 години 13 хвилин. На гасінні підрозділі було залучено 6 одиниць техніки, пожежу було ліквідовано, але попереднє займання виникло в 3 різних точках по причинам і по належності до працівників поліції. Пожежа охопила майже всю прибудинкову територію, а будинок вигорів вщент. За інформацією поліції, з травня він використовувався як дачний. І постійно там ніхто не проживав, тож обійшлося без постраждалих. На території знаходився тільки один охоронець. Він і викликав поліцію та пожежних. На цю подію уже відреагували у офісі президента. Пожежа в будинку колишньої очільниці НБУ – брутальний злочин, швидке розкриття якого має стати пріоритетом в роботі правоохоронних органів. В Україні всі мають почуватися захищеними незалежно від колишніх або нинішніх посад та політичних поглядів. Полювання на екс-очільницю Нацбанку Валерію Гонтареву триває. Принаймні, вона сама так коментує останні події у своєму житті. За її словами, за останні 3 тижні це вже третій випадок посягання на майно і навіть на життя екс-голови НБУ та її родичів. 5 вересня Валерія Гонтарева повідомила, що в Києві підпалили автомобіль її невістки. За тиждень до цього екс-голову НБУ в столиці Великої Британії Лондоні збив автомобіль. Внаслідок чого Гонтарева потрапила у лікарню. Я сюда попала после аварии, у меня были многочисленные травмы, вот, и сейчас я нахожусь в госпитале до сих пор. Пусть наша полиция займется хоть когда-то своим делом и раскроет хоть одно преступление. Щодо поліції, то попередні справи на стадії розслідування, на які, щоправда, не повідомляють. А от з приводу останньої майже не сумніваються. Це умисний підпал. Враховуючи ці зібрані першопочаткові докази, слідчі кваліфікували цю подію як підпал. Ми, в свою чергу, будемо активно розкривати цей злочин і шукати можливого цього підпалювача. До речі, при перегляді відеокамери ми розуміємо, що людина, принаймні, була одна, та, яка проникала через паркан на територію цього подвір'я і підпалила в одному місці саме альтанку. Потім уже вітер підхопив і почав вогонь розповсюджуватись на весь будинок. Подія викликала шалений резонанс в інтернеті. Люди не вірять, що підпалили будинок недоброзичливці. Підозрюють, що саме екс-голова Нацбанку і організувала цю пожежу, аби приховати докази своїх незаконних оборудок на посаді голови Нацбанку. Нібито в її будинках тривають обшуки. Это выгодно только ей. Ей необходимо проситься теперь в другую страну. Есть повод. Моя особиста думка – пожежа в будинку Гонтаревої – частина шоу, мета якого – відволікти увагу від її шахрайських оборудок. Хай співчуття до Пагаріліці не затьмарить її афери, які обікрали державу. Однак експерти все ж сумніваються в версії людей, адже по факту обшуки саме тривати не можуть. Вони відбуваються раптово. Якщо підозрювати прихід правоохоронців, то палити будинок немає сенсу.